Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую на канал YouTube. Запрошую вас приєднатися до закритої групи Viber, якщо вам цікава тема генераторів та електроінструменту. Один клієнт захотів, щоб я перевірив, як веде себе під навантаженням ось такий генератор Zipper. Він офіційно постачається в Україну, але у постачальника немає сервісного центру, тому він чесно каже, що він дає один день на перевірку і далі гарантія не зберігається. Можливо, але зато ціна дуже сприятлива. Звісно, тема всього електроінструменту, вона цікава тим, що тут є обмотки. Ці обмотки, якщо вони неправильні, якщо браковані, вони зазвичай виходять з ладу в перші часи під навантаженням. Якщо вони не вийшли з ладу за перший день, якщо він завівся, то він, як зазвичай, буде працювати довго і щасливо. Сервісні центри, на жаль, зараз перевантажені повністю, у офіціалів, неофіціалів, повністю. Тому ремонт буде вас забирати місяць-другий. Тому, як на мене, тема продажі генераторів без гарантії також має місце. Перед вами ось такий Zipper. У нього максимальне навантаження він сприймає пікове 1 кВт, номінальне 800 Вт. Працюєте з ним не більше, ніж 700 Вт. Він дуже тихий, дуже маленький, дуже легенький. Він всього важить 9 кг. Сюди поміщається 2 літра бензину. Бензин заливаєте звичайний, без всякого спірту, без всяких домішок. В зв'язку з тим, що бак розташований трошки нижче, обов'язково після заливу включіть на кнопочку «On», сюди повернісь, і хай він трошки постоїть, щоб створився тиск. Слідуюче, є ручна шморгалка, як кажуть, є кранік, і він же є і включенням запалення. Чим цікавий цей генератор, що тут є кнопочка, яка включає автоматичний і виключає автоматичний режим. Що таке автоматичний режим? Оберти цього двигуна підлаштовуються під навантаження. Він економить ваше паливо, тому він дуже економний. У нього там щось 250 грам на економному режимі, він потребує палива. Ну, як на мене, якщо навантаження збільшуються оберти, але частота і напруга не міняється, вона така сама залишається. Чим цікавий цей генератор? Що у нього є і 230 вольт, у нього є підключення на можливість є зарядку акумулятора, тільки на 3 ампера. Але, як на мене, це добре, що воно є. Він ось такий компактний. Так, повітряна заслонка, ми ставимо старт, контролюємо, щоб було включення, тобто ось так включення. Так, бачите, тут стрілочка «Включити». Старт, повітряна заслонка. Кнопочка буде стояти на «On», на включення. Так, перевірили бак. Ну і пробуємо заводити. Заводимо перший раз. Він трошки постояв. Я завжди тепер так роблю, щоб він постояв, бо він відразу, якщо ви заліте бензин, не заводиться. Пробуємо. О! Ви чуєте, як тихенько він працює. Взагалі, це один з самих тихіших, яких я взагалі зустрічав. Дайте йому прогрітися, і зараз ми будемо пробувати навантаження зробити. Це навантаження у нас буде приблизно 600 Вт. Але давайте дамо йому трошки пропрацювати. Не можна відразу підключати. До речі, деякі генератори в примусовому порядку деякий час не дають навантаження. І також цьому не треба дивуватися, це виробник, щоб не було такого, щоб відразу вийшов з ладу генератор. Так, час невеличкий, будемо перевіряти і синусоїду, і навантаження. Генератор попрацював 5 хвилин, тепер його можна навантажувати. Ми підключили ось такий паяльник, десь він бере до 700 Вт на одну клавішу. Ми дивимося, що тут поки не показує навантаження, включаємо. Це він взяв 720 Вт. Як ви бачите, він нормально працює.
50 Гц. Зараз будемо виключати і подивимося на скачок, чи пригає герци. Так, включаємо. Як ви бачите, герци залишилися, немає перевантаження. Давайте подивимося на вольтаж, чи буде скакати. Але ми даємо тяжку завдання з нуля, ми переходимо, так, виключаємо. Зараз він працює без навантаження, зараз включаю навантаження. Як ви бачили, від 0 до 200 був перепад. Але, звісно, ми збільшили навантаження різко. Від 0 навантаження піднялося аж до 700 Вт. Тут і має бути перепад, але він в межах розумного. Зараз ми будемо перевіряти синусоїду. Тепер перевіримо синусоїду. Для цього ми підключили осцилограф. Як ви бачите, осцилограф показує доволі правильну, рівну синусоїду. Вона зараз схожа на таку синусоїду, яку видає мережа. Бачите, трошки зверху скошена. Але ця синусоїда, я впевнений, що підійде для всього делікатного електрообладнання. Котли, старлінки і все таке інше. Світла в мене немає, я не можу підключити мережу, щоб порівняти, тому працюю з ось такими прожекторами. Слідуюче відео у мене буде, я перевірив апс, досить цікаво, як він буде працювати. Так що звертайтесь до мене, надам вам любі консультації, що зможу, розповім. Знаєте, що ми виженемо цю нечисть з нашої країни, Україна переможе, слава Україні!